Прилуки готуються до відзначення Дня захисника України та Дня українського козацтва, які припадають на 14 жовтня. Виконавчий комітет міської ради на своєму засіданні 8 жовтня затвердив план заходів, які будуть проведені в нашому місті до цих визначних свят. Зокрема, в закладах загальної середньої, дошкільної, позашкільної освіти, вищих навчальних закладах та закладах культури. Це будуть заходи, спрямовані на популяризацію традицій козацтва, на популяризацію і зацікавленість шкільної та студентської молоді до служби в лавах Збройних сил України. Це пошанування захисників України, які і віддали своє життя за мир і спокій на території нашої держави, і продовжують відстоювати суверенітет і незалежність на сході нашої України. Тут виховні години, тут виставки художньої літератури, покладання квітів до пам'ятних знаків та дошок, які уславлюють і увіковічнюють пам'ять загиблих. Щодо загальноміських заходів з відзначення Дня захисника України в Прилуках, то 11 жовтня на площі Володимира Мономаха пройдуть урочистості «Дух, сила і звитяга українського народу» до Дня українського козацтва та до 305-ї річниці побудови полкової скарбниці. Початок заходу о 12-й годині. Власне, 14 жовтня о 10-й годині ранку в сесійній залі міської ради відбудуться урочистості «Захисникам України присвячується». Після чого відбудеться покладання квітів до пам'ятників і пам'ятних знаків захисникам України. 16 жовтня о 13-й годині на території Прилуцької гімназії номер 5 імені Віктора Затолокіна пройде національно-патріотичний захід до Дня українського козацтва «Покрова героїв». Він організований відділом сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.